Омбудсмену Людмилі Денисовій відмовили у зустрічі з незаконно ув'язненим в Росії українським журналістом Романом Сущенком. Про це вона сама написала на своїй сторінці у Фейсбук. Денисова зауважила, Путін гарантував їй, як уповноважені Верховної Ради з прав людини, безперешкодний доступ до всіх українських політичних в'язнів, яких утримують в РФ і в тимчасово окупованому Криму. Тож Денисова закликала Кремль розблокувати реалізацію цих гарантій. Український омбудсмен уже 2 тижні перебуває в РФ, проте досі не потрапила до жодного бранця.